Uman, a city in the Ukraine. During the uprising in 1768, Cossacks Ivan Gonta and Maxim Zalesniak murdered thousands of Jews and Poles here. Та християнське козацтво, українського козацтва, сьогодні для вшанування героїв визвольної війни під проводом Максима Железняка та Івана Гонти построєний українському козацтву. Слава! Богові дяка! After the Ukraine regained its independence in 1991, the Hasidim began to return to Uman. Козак, вільна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина. Молодченка. אני יכול להגיד, אפילו אם לא הצדיקים פה, מבטיח שהקדוש ברוך הוא פותח להם את האדמה ובולה אותם אין אוקראינה. Им стыдно за то, что, ну, по истории они убили, будем так говорить, сына Божьего. Может, это им не нравится, и у них совесть появилась. Available now on iTunes.